команда Red Bull в цьому році, за моїм скромним прогнозом, буде другою в чемпіонаті, за підсумками всього сезону. Вона витягне цей сезон. Але у команди є одна фундаментальна проблема – це мотор. Іронія долі в тому, що саме мотори і мотористи Renault прагнули змін в регламенті саме на користь 1,6-літрових турбомоторів, інакше вони погрожували піти з чемпіонату. Плюс не прийшла б Honda, яка наступного року буде мотористами McLaren, і, можливо, пішов б і Mercedes. Таким чином, FIA були змушені йти на такі зміни, по суті, і мотористи майже ультимативно поставили за мету піти на шлях ближчої технології до звичайного дорожнього автомобіля. І ось саме Renault чомусь в цьому році зробили найслабший мотор. У них проблема не тільки з потужністю, у них проблема і з усією функціональною установкою силовою, яка знаходиться в боліді. Це і батареї запасу енергії, це і рекуперація енергії, електроніка працює неоптимально. Система ERS, яка дає додаток у потужності 160 кінських сил на кожному колі, 33 секунди, можна це використовувати. Це серйозна додача і все це працює неоптимально. Саме на болідах із моторами Renault. Red Bull не виняток. І те, що зараз команда Red Bull виступає так, як вона виступає, це велика заслуга усього технічного департаменту команди, адже вони розпочинали цей сезон з тестів, на яких вони були одним із найслабших взагалі. Тобто здавалося, що команда буде п'ятою, шостою серед команд в чемпіонаті і навряд чи вище стрибне. Вони вже зараз за швидкістю претендують на друге-третє місце. Серйозний прогрес. Я думаю, що цей прогрес збережеться до кінця сезону. Команда вже неодноразово показувала, що вона вміє розвивати свою техніку все далі і далі. Якщо Renault зможе, як мінімум, зробити мотори стабільнішими, а я думаю, це станеться, тоді на деяких трасах навіть у Red Bull буде шанс виграти гонку. Траси мають бути повільними, з великою кількістю поворотів. В першу чергу це Монте-Карло, потім це Угорщина. На цих трасах, я думаю, що Сінгапур. У Феттеля може бути навіть перевага для того, щоб боротися за перемогу. Там, де потужність мотору не відіграє важливу роль. Але на усіх інших трасах у Red Bull не буде шансів проти Mercedes.